Як Робін Гуд став розбійником стислий переказ було це давно ще за Генріха II в Англії. В ті часи північ країни покривали великі заповідні ліси, в яких полювати міг тільки король, а всім іншим під страхом смерті заборонялися вбити буде хоч єдиного оленя. Ці ліси охороняли королівські лісники, і головний лісничий у кожному лісі мав таку ж саму владу, як шери в місті чи єпископ у аббатстві. У найбільші королівські заповідники, Шервурдські та Бернездельські ліси. Протягом кількох років головним лісничим там був один чоловік на іменнях Юфідзо. Він мав тиху лагідну дружину і маленького сина Роберта. Хлопчик народився 1160 року в місті Локслі. Через те його часто і називали роб з Локслі. Миловидий, з пружним і дебелим тільцем роб, як тільки міцно зіп'явся на ноги, одразу і понад усе вподобав блукати з батьком по лісі. А коли змужніла його рука, він навчився спритно стріляти з лука. Довгими зимовими вечорами роб любив слухати батькові розповіді про хороброго зеленого віллі розбійника який не боявся королівських лісників і багато літ розгулював по заповідниках, стріляючи оленів та бенкетуючи зі своїми друзями. Мати роба походила з благородної родини і мріяла побачити сина знаменитістю при дворі короля або в аббатстві. У Роба було двоє друзів: Біллі Геймвелл, син батькового брата, і Маріан Фіцволтер, єдина дочка графа Антінгтона. Роб вилазив на високе дерево у Шервордському лісі, і білою хустинкою сповіщав Маріан, що він уже чекає на неї. В замок до дівчини роб не ходив, бо їхні батьки ворогували. Поміж людьми ходили чутки, що нібито батько дівчини підступно прибрав собі до рук землі робінового батька, та роб і Маріан аніскільки не зважали на ворожнечу своїх батьків. У робового батька, крім Фіцволтера, було ще два непримиренних ворога сухоребрий шериф Нотінгема і товстопузий єпископ Гервард. Ці три вороги змовились між собою і нашепотіли королю на вухо, що Х'юфідзу одразу втратив посаду королівського лісничого, втратив майно і потрапив у в'язницю. Мати і роб звернулись по допомогу до свого єдиного родича Сквайра Джорджа Гемвела, який радо надав їм притулок. Та через два місяці мати померла, а за нею швидко не стало й батька, який помер у в'язниці. Минуло два роки. Двоєрідний брат Роба Віллі, вчився у школі далеко від дому. Маріан батько відіслав до двору королеви, коли довідався про дружбу дочки з робом. Скваєр нічим не міг допомогти своєму племінникові, який надьгував за колишнім життям у лісі, не менше ніж за ласкою матері та товариством батька. Якось дядько сказав юнакові, що є добра нагода випробувати його лук і здобути гарненький приз. У Нотінгемі зараз ярмарок і шериф оголосив змагання лучників. Найкращого чекає золота стріла і посада королівського лісника. За кілька днів роб подався через Шервурський ліс до Нотінгема. Через плече у нього висів довгий тисовий лук. При боці погойдувався сагайдак, щеть наповнений стрілами. Юнак був одягнений у все зелене і йшов швидким бадьорим кроком. Продираючись крізь хащі Шерверцького лісу, він раптом наскочив на компанію лісників, що влаштували бучний бенкет. Роб тільки глянув на ватажка лісників і миттю побачив чоловіка, який незаконно посів батькове місце, головного лісничого і безжально вигнав їхню сім'ю на сніг. Ватажок лісників назвав робів луки, стріли іграшковими. А роб скипів, і вони побилися об заклад, що коли роб влучить у ціль, отримає 20 срібних монет, а коли не влучить прочухан. Тієї миті з лісової гущевини вийшов табун оленів. До них було не менше як 100 кроків. Роб вистрелив і вбив красення ватажка. Лісники від подиву тільки зойкнули, а тоді сердито почали репетувати. Головний лісничий кричав, що за вбивство оленя король скарає юнака, тому хай забирається геть і не думає про срібні монети. Хвиля обурення піднеслась у грудях Роберта, і він не стримався, сказавши, що на лісничому обноски його батька. Роб рушив, а лісничий вистрелив у юнака. На щастя, стріла не влучила. Юнак вистрелив і вбив лісничого. Так помстився роб. За смерть батька, хоч тепер сам опинився поза законом. Поки лісники ще не отямились, він втік. Надвечір голодний і стомлений роб прибився до хатини, що стояла на далекому з лісі. Там жила одна бідна вдова, яка знала роба ще хлопчиком. Вона розповіла, що у Шерводі багатії зовсім розперезались і грабують бідноту. Її трьох синів оголосили розбійниками тільки за те, що вони минулої зими вбили одного королівського оленя, аби не померти з голоду. Тепер вони ховаються в лісі, і з ними ще до сорока добрих людей, які не дадуть себе зобидити. Роб вирішив приєднатися до них. Тієї ж ночі роб мав розмову з трьома удовиченками, які відразу припали йому до серця. Упевнившись, що всі помисли роба збігаються з їхніми волелюбними пориваннями, вони взяли з нього клятву на вірність і тільки тоді розповіли, де розташована схованка їхньої ватаги. Один з Удовиченків сказав, що у них немає ватажка, але ним стане той, хто пробереться у Нотінгем і завоює на змаганнях лучників приз. Роб замаскувався на жебрака і добрався у Нотінгем. Там він почув, як якийсь урядовець голосно зачитував від дозву шерифа про те, що Роберт убив головного лісничого його величності короля і оголошується поза законом. За голову юнака давали 100 фунтів стерлінгів. Участь у змаганнях взяли 20 лучників, серед них. Падав у око жалюгідний на вигляд жебрак, одягнений в строкате лахміття, із засмаглими до чорного і подряпаними обличчям та руками. Копицю родуватого волосся прикривав каптур, дуже схожий на ті, які носять монахи. Натовп глузував жебрака, але за умовами змагання в них міг взяти участь кожен. Пліч опліч з робом стояв мускулястий, смагляволиці парубійко із зеленою пов'язкою на лівому оці. З нього теж реготалися, але він не звертав на те жодної уваги. Всі нетерпляче чекали початку змагань. В центральні ложі сидів шериф, його дружина і дочка, яка всім своїм виглядом показувала, що сподівається одержати золоту стрілу з рук переможця і таким чином стати королевою дня. Сусідню з ними ложу займав товстений єпископ, а в ложі з другого боку сиділа Маріан. Вона приїхала погостювати з Лондона від двору королеви і тепер сиділа біля батька. Змагання складалися з трьох етапів, і роб переміг. Стріла одного, кого, з яким вони вийшли у фінал, лише трішечки не влучила всередину, але обідрала пір'я на стрілі роба, яка потрапила точно в ціль. Роб і одноокий встигли обмінятися кількома приязними фразами, і незнайомець помітив, що Маріан обраниця роба. Незважаючи на свою поразку, одноокий, перший поздоровив роба з перемогою і сказав, що йому і не потрібна була золота стріла. Він просто хотів допекти ненависному шерифу. Одноокий зник у натовпі, а роба запросили до ложі шерифа, де чекала його винагорода. Шериф спитав Роба, як його звати. Жебрак сказав, що він роб мандрівник. Маріан засміялась. Шериф запросив Роба до себе на службу, але жебрак сказав, що не бажає нікому служити. Брови шерифа погрозливо зійшлися на переніссі, але заради дочки та золотої стріли він удав, що пропустив відповідь жебрака повз вуха. Шериф урочисто дав йому золоту стрілу і майже сіломиць повернув його до своєї дочки. Та роб не звернув на це уваги. Він узяв золоту стрілу і підійшов до Маріан. Він попросив її прийняти маленький подарунок від бідного мандрівника, готового завжди їй служити. Дякую вам, робе, в каптурі, відповіла дівчина, лукаво звівши брівку і встромивши сяючу стрілу в своє темне волосся. Шериф наказав свої сторожі стежити за жебраком, але роб спритно зник геть. Того ж самого вечора в Шервольському лісі навколо яскравого багаття сиділо сорок молодців, одягнених у все зелене. До них і прийшов роб, щиро потиснувши усім руки. Розбійники вже знали його історію. Один з трьох синів удови на прізвисько Дебелий Віл вийшов наперед і оголосив, що роб буде їхнім ватажком. Серед лісовиків роб побачив високого смагляволицього чоловіка, того самого лучника з зеленою пов'язкою на оці, тільки пов'язку тепер він зняв і дивився на світ обома очима. Цього чоловіка звали Віл Стютлє. І він розповів друзям усе, що сталося під час змагань, а потім простягнув робові руку на знак своєї відданості. Щойно обраного ватажка нарекли Робіном Гутом, тобто робін у каптурі. Роб не заперечував, бо так назвала його Прекрасна Маріан. Ватага подарувала Робіну Гудові ріжок, яким він мав скликати своїх бійців. Всі урочисто поклялися в тому, що забираючи гроші та речі в багатіїв, вони всіляко допомагатимуть бідним та знедоленим і ніколи не заподіють зла жінці. Так Робін гуд став розбійником.